омега-3, олеїнова, лінолева і пальмітинова кислота. І всі ці речовини містяться в такому маленькому горішку. Також у складі горіхів присутні вітаміни А, С, ПП, В1, В2, В9, Е і мікроелементи, такі як йод, магній, кобальт, залізо, цинк та дубильні речовини. Все жирорастворимые витамины, вследствие того, что этот продукт содержит большое количество масел, они находятся в грецком орехе в большом количестве. А якщо вам іноді трапляються недостиглі плоди, то не поспішайте їх викидати. Самое большое содержание витамина С вообще в пищевых продуктах содержится именно в кожуре неспелого ореха. Волоський горіх схожий на людський мозок і, напевно, не дарма. Всього 7 царських горішків на день нададуть користь серцю і печінці, поліпшать наш обмін речовин, а людям із захворюванням щитовидної залози також потрібно включити їх в раціон. Это, конечно же, очень калорийный продукт, и говорить о том, что грецкие орехи можно есть в неограниченном количестве, наверное, неправильно. То есть калорийность грецкого ореха обеспечивается очень высоким содержанием масла. Даний продукт допомагає впоратися з атеросклерозом і стресом, тому особливо корисні горішки літнім людям і дітям від 3 років. Завдяки високому вмісту магнію волоські горіхи мають заспокійливу і легку снодійну дію, а 2-3 горіхи з медом знімуть спазм судин головного мозку. Якщо оцінювати горіх в плані поживності, то 100 грам волоських горіхів можна порівняти з 300 грамами пшеничного хліба, 700 грамами картоплі або цілим літром цільного коров'ячого молока. Это тот продукт, который рекомендован в различных салатах. Он может применяться вместе с фруктами, он может применяться с различными сливками и так далее, тому подобное, с черносливом. То есть это различные десерты. Шкода полягає в надмірному вживанні цих плодів. Порожнина рота може покритися висипом, а в головному мозку можуть виникати спазми в судинах. Очень рекомендуется покупать орехи все-таки в скорлупе, потому что разбивание ореха и использование только в чистом очищенном виде ореха, в общем-то, вызывает достаточно быстрое разрушение питательных веществ. Я категорически рекомендую вам не приобретать битые орехи на стихийных рынках, хотя бы просто с общей гигиенической точки зрения. Крім того, горіхи, які потемніли або ж покрилися цвіллю, категорично не рекомендується вживати, оскільки в них починає вироблятися отруйний фермент, небезпечний для здоров'я.